Якщо раптом будуть якісь проблеми із нашим рекордом, то наступну презентацію я так само можу буду проранити, і наступна вже може бути на англійській мові, бо я знаю, що були такі запити, і я, в принципі, окей, просто що сьогодні, на сьогодні не встигну цікаво це підготувати. Добренько, поїхали. Отже, IoT Trends 2018. Загалом в цій презентації розкажу про те, які саме тренди зараз актуальні по IoT, чим це може бути цікаво в першу чергу для нас самих, як для компанії, як для розвитку цього напрямку в нашій компанії і так далі. Почну із наступного. Загалом ця презентація побудована на інформації, яка отримана під час DevCon, так званий DevCon, це Developers Conference по Internet of Things, яка проходила у Сан-Карло, Каліфорнія. Загалом ви бачите цілий список всіх учасників. Це була і виставка, це були і презентації. Різні компанії презентували свої solution в різних напрямках. І я згрупував ці напрямки в чотири категорії. Перше, це у нас, власне, йде наш хардвер. Тобто це такі компанії, як NXP, ARM, які самі виготовляють якісь розумні девайси або складові частини для більш складних систем, пишуть під них драйвера, софт і так далі. Тобто це вже такий плюс-мінус завершений solution із хардвером, з виготовленням цього хардверу, ну і так далі. Там ще є велика категорія, які працюють там з пришвидшенням пам'яті, з розробкою кристалів там, і так далі. Ця категорія для нас, як для софтвер-вендорів, вона не дуже сильно актуальна, тому що там більше для хардвер-вендорів. Наступна категорія це по security solution. Більш детально я розкажу в цій же презентації. Загалом про security в IoT це одна із речей, про яку починають думати вже там десь під кінець, коли вже solution готовий, а насправді потрібно про нього думати вже заздалегідь на самих початках. Про це розкажу, як я вже казав, пізніше. Є компанії такі, як і Silicon, і R-Systems, які спеціалізуються власне на цьому. Потім ще одна категорія досить велика, досить масивна, це AI і ML, тобто Machine Learning і штучний інтелект, які так само applicable до IoT, і я так само розкажу трошки детальніше в цій же презентації. Ну і, власне, Network. Network, тобто Communication. Ну, наприклад, Smart Scenes, це від Samsung, вони там презентували свій хаб для смарт-хоум систем, які підтримують смарт-хоум протоколи, такі як Zigbee або Bluetooth Low Energy і так далі. Тобто ті, які спеціалізуються на комунікації. І так само PubNub, це компанія, яка спеціалізується на Real-Time API, і вони спеціалізують себе, ну, точніше, позиціонують себе як вендора, який може підключити будь-який ваш девайс в будь-якій точці світу і зробити Real-Time API, провайднути Real-Time API для того, щоб моніторити, контролювати цей девайс. Ну, Real-Time – це поняття відносно, там не Real-Time, тобто вони там з дуже-дуже маленької latency можуть комунікувати девайс. Цікавий solution, можливо, пізніше зроблю окремо по ньому презентацію. І так, поїхали. Почнемо взагалі із мережевого, із комунікацій. Взагалі, по комунікації тут все досить просто. Тренд насправді не новий, він актуальний був завжди. Основна ідея, основний посил це швидше, з меншою затримкою, більше інформації і так далі. Тут ви бачите взагалі такий графік від Тіраз Ресоч,
Тіра Срічось, американська компанія, яка спеціалізується на дослідженнях маркету, і в тому числі і IT. І вони показали, що у нас ця складова передачі інформації на місяць, вона взагалі росте експоненціально. І на даний момент це десь 1,5 сотні ексабайт в місяць, і на 2021 рік це вже там під 3 сотні ексабайт. Ну, 1 ексабайт, це, якщо так переводити, це 1 квантильйон, тут 1,00, ну, в общем, багато нуликів можете порахувати пізніше. Іншими словами, це дуже багато. І відповідно ті солюшени, які компанії роблять, ми знаємо, там багато мережевих компаній, і Cisco, і інші, вони працюють в тому напрямку, щоб власне покрити цей попит, тому що він постійно зростає, і постійно багато девайсів комунікують між собою, комунікують з клаудами, і потрібно задовільняти. Так, рухаємось далі. Перейдемо тепер до категорії, власне, security. Вперше про security почали говорити майже 2 роки назад. Це стаття Crimson Security, про який розповідається випадок в Штатах, коли на компанію DIN, компанія, яка займається IT security, була атака. Атака. Спочатку не знали, звідки вона йде, звідки сорс цієї атаки. Потім з'ясувалося вже трохи пізніше, коли вже почали боротися з цією проблемою, що атакують насправді DVR-и, тобто відеореєстратори мережеві, і IP-камери. Ми бачимо, що тут червоним по Штатах відмічено зони, де ця проблема була найбільш ярко, ну, яскраво вираженою, і люди там взагалі відчували дуже великі лаги з інтернетом, там не вантажився Facebook, Twitter, взагалі мережу фактично накрило. І накрило якраз IP-камери і DVR-и. Була така, в основному це були Сан Йонг, здається, технології, китайський виробник, який виробляв дешеві, але не дуже секюрні девайси. І фактично вірусом Мірай було заражено дуже багато девайсів за рахунок того, що просто не змінювався дефолтовий пароль. Знаючи дефолтовий пароль, можна було зайти, підсунути туди вірус, і в один прекрасний момент це все діло перетворили просто на ботнет, який атакував DIN ресурс. Після цього було зроблено дуже багато висновків. Першою спохватилась на це Європейська комісія, яка почала розробляти стандарти взагалі для мережевих девайсів. Взагалі вони тоді, ну і багато там і американських зараз є стандартів по Internet of Things девайсах. Взагалі ключові моменти, які зараз маємо враховувати, розробляючи щось автоматизоване, що світить свій API в інтернет, це перше, детекція взагалі злому, використовуючи аналітику. Трошки пізніше так само проговоримо про те. Lifecycle management, тобто на протязі всього циклу життя ми маємо моніторити ці девайси, архітектурні особливості обов'язково, end-to-end security, знову ж таки, трошки пізніше, розширення, перформанс і так далі. Тобто це проблема, і яка актуальна. На даний момент вона дуже актуальна. Загалом там було ідентифіковано потім близько 60 різних виробників, які мають дефолтовий рут-пароль на ці девайси. І в принципі вони всі в списку як потенційно ненадійних і які можуть бути перетворені в будь-який момент на ботів, які атакують ресурси. Так що це один із основних трендів. І взагалі, як було сказано, власне, на цій конференції, solution, який не має security, IoT solution, який не має security, він взагалі не життєздатний. Розберемо трошки по пунктах. Securing devices.
Тобто це, власне, security самого девайсу. Ну, в першу чергу, закривати порти. Це не тільки IoT-девайси стосується, це взагалі стосується будь-чого. Закриваємо порти, які ми не використовуємо. Потім ніяких дефолтових паролів. Взагалі, є рекомендація на те, щоб паролі були тільки одноразові і мали змінюватись зразу після першого логування і або прошиті в самій прошивці, унікальні і записані в інструкції. Ну, наприклад, ми знаємо, що для того, щоб там зайти налаштувати той самий TP-Link роутер, я думаю, в усіх ці TP-Link є чи були. Достатньо просто там натиснути кнопочку Reset, знайти в інтернеті, який дефолтовий айпішник і логін-пароль, і все, заходиш, все це діло переконфігуруєш. Отаких речей зараз вже не радять робити, тобто все, що світить в інтернет, воно повинно мати унікальний дефолтовий пароль, записаний в інструкції до цього девайсу. Тоді така можливість там ресетнути і зайти на цей девайс легко, або взагалі забути поміняти дефолтовий пароль, такої проблеми не буде в принципі. Потім апдейт самих прошивок, ну, самого фірмвар. Загалом, якщо щось не підтримується виробником, тобто немає апдейтів по цих девайсах, то це потенційно не є надійним з точки зору security, тому що якісь security апдейти, вони в певний момент часу перестають приходити на девайс, і таким чином ми можемо втратити цей девайс з контролю. Тому тут дуже радять, якщо виробник не дає вам підтримки цих девайсів, краще від них відмовлятись і взагалі не купувати. Або якщо закінчується підтримка цих девайсів, ну і так далі. Потім публічні ключі, цифрові сертифікати. Про це, в принципі, дуже багато знаємо, говорять, тому тут можемо не зупинятись. Динамічне тестування дуже важливо бачити. При навантаженні, як поводить себе девайс при навантаженні. Так само це враховують. Ну і захист самої інформації від витоку. До речі, по цьому питанню дуже, ну не дуже, а як мінімум два solution було презентовано на самій конференції, коли інкриптується інформація на самому девайсі. Ідемо далі. Security Network. Це взагалі не тільки до нетворка відноситься, ну, в смислі до IoT відноситься, це відноситься фактично так само до будь-чого. Перше, це надійний пароль. Ну, ми знаємо, можу навести приклад від рекомендацій від наших інфосеків. Власне, пароль. Якщо ви там використовуєте якесь слово в кінці там циферка чи десь всередині циферка, яка постійно змінюється, інкрементується, грубо кажучи, кожні 3 місяці, то цей пароль він не є секюрний. Взагалі, по-хорошому, є порада взяти якусь фразу, чи вірш, чи пісню, яку ви гарно знаєте, взяти перші слова із кожного рядка або з кожного слова, і, ну, першу букву із кожного слова цієї фрази чи пісні. І тим самим скласти якийсь пароль. Таким чином він буде і надійний, і це не буде так легко підібрати якимсь перебором, ну і так далі. Тобто брутфорс тут уже значно-значно складніший. Потім ніяких бекдорів. Ну, тут це вже більше для девелоперів. Рекомендація, тобто ніяких там прихованих лазєйок, там, типу, аля нам для дебагу треба, а потім воно йде в продакшн. Потім унікальний юзернейм пазворд. Я про це вже сказав трошки раніше. І двохфакторна аутентифікація. Ну, якщо не знаєте, наприклад, той самий PrivatBank, ви вводите пароль, вам приходить смс-ка, введіть той самий. Введіть якийсь код, який прийшов вам в смс. Це є двофакторна аутентифікація.
Потім context-aware authentication. Отут цікаво. Тобто, якщо тут взагалі система має можливість, ну, є така порада від Internet Technology Policy Community, приміняти штучний інтелект для того, щоб розпізнавати, чи йде взагалі спроба взлому цього ресурсу, чи не йде. Ну, наприклад, я думаю, всі в певний момент часу забували пароль до свого аккаунту. Ну, трапляється. Особисто я забував. Наприклад, на Google. Якщо ви втайпуєте якийсь пароль, він невірний, потім пробуєте інший, думаєте, ага, я, мабуть, поміняв пароль, значить, він у мене має бути такий. Втайпуєте ще один. Google каже, ні, невірний. Втайпу, пробуєте далі, не розумієте, що відбувається, чому Google тебе не пускає, чому жоден із паролів не підійшов. А проблема трошки в іншому. Google, коли бачить, коли система аналізує, що йдуть спроби вводу паролів, він може в якийсь момент сказати на правильний пароль, може сказати, ні, не підійшов. Якщо ви впевнені, що цей пароль правильний, ви втайпуєте його ще раз, і Google вас пускає. Вуаля! От тобі і сама примітивна context-aware authentication. Тобто, я думаю, що кожен натикався на такі трошки непонятку, типу, я ввів пароль правильно, він мене не пустив, другий раз ввів правильно, він пустив. Ага, ну може я там помилився, може опечатку зробив попереднім разом. Насправді дві спроби вводу були правильні. Просто той, хто не знає ваш пароль, він перебором піде далі, просто пропустивши. Тобто система не пустить. А той, хто впевнений, він втайпає ще раз, і система його запустить. Мене Google так точно бортував. Тобто це такий один із простих прикладів, як можна приміняти штучний інтелект для security IoT. Потім, наступний пункт, це у нас шифрування і секюрні протоколи, ну, приклад, HTTPS замість HTTP, ну і так далі. Якщо ви бачите, що на авторизацію у вас ви авторизуєтесь по HTTP протоколу, а не по HTTPS, ну, я б не радив би вам взагалі туди аутентифікуватись чи вводити якісь із паролів, які у вас ще зав'язані ще на чомусь іншому. То точно може бути лік. Потім мінімізувати девайс bandwidth. Оце дуже чітко до IoT підходить. Ну, наприклад, допустимо, був якийсь IoT девайс був скомпрометований. Зловмисник туди підсаджує вірусне ПО, в якийсь момент воно починає досити той самий один ресурс. Якщо це девайс-холодильник, то, ну, не думаю, що у нього ісходящий трафік має бути там доходити до гігабіта в секунду. Ну, це нонсенс, що йому туди взагалі постати. Ну, хіба що він там, не знаю, знімає на Full HD відео, як розтепліснювання на просрочці. Не знаю, whatever. Але суть в тому, що IoT-девайси, вони апріорі, ті, які там просто відсилають на клауд якусь інформацію раз там, в хвилину чи в годину, вони великий стрім точно не піднімуть. І якщо мінімізувати зразу незалежним ПО або прошивкою, або взагалі фізично, ну, тут уже whatever, мінімізувати цей bandwidth, то навіть скомпрометовано. Девайс, він насправді не зробить, не принесе великої шкоди. Потім розділяти нетворк на сегменти. Ну, ми знаємо, що можна веланами, можна IP-ренджами розділяти цей нетворк. Це так само радять для того, щоб зменшити ризик власне зламу мережі. Якщо якась мережа зламалась, то вона там, ну, хтось проник в цю мережу, то все рівно він лишиться тільки в ній. Ну, такі от поради. Ідемо далі. Захист всієї IoT-системи. Ну, по-перше, захищати чутливу інформацію. Тобто інформація взагалі має бути захищена і в стані спокою, і на люту.
Це, до речі, другий пункт. Тобто, і коли ми передаємо, використовуємо секюрні протоколи, і коли ми сторимо цю інформацію в системі, так само мають бути використане шифрування. Це є порада. Так, це створює додатковий лод на систему, тому що нам потрібно шифрувати і розшифровувати, але це захищає вашу інформацію. Потім security policy. Це більше стосується до загальної корпоративної культури. Ну, в нас в компанії всі проходили цей тренінг, здавали тести на security. Так що це все власне відноситься до цього. Тобто, розробляючи IoT системи, IoT девайси, всі мають чітко знати ключові і критичні моменти по security обов'язково. В компанії всі мають там фоловати полісі цієї компанії по security, ну і так далі. Це більше до навчання самого персоналу відноситься. Ну і ще один момент, який дуже. Ага, це ще сертифікація. Так само може бути внутрішня, може бути зовнішня. І ще один момент, який насправді дуже часто ніхто не задумується про нього, це утилізація самих девайсів. Тобто, якщо у нас є якийсь девайс, який зберігає інформацію, то як правильно його утилізувати, щоб ця інформація не вийшла назовні компанії? Ну, наприклад, великі розумні принтери. Мало хто навіть із сисадмінів знає, що в принтерах є жорсткі диски, які зберігають, які кешують, зберігають інформацію. І якщо цей принтер неправильно утилізувати, то ці жорсткі диски разом з інформацією, а там може бути і важливі документи, і ну, будь-що. Все, що друкувалось на принтерах, все може бути виведено назовні і доступно зловмисникам. Тому варто знати чітко, як правильно утилізувати цей девайс і які ризики можуть бути. Зараз мені приходить в голову такий відеоролик. Пам'ятаю, був у нас, не в нас, а десь китайські промислові блендери, там туди кидали два телефони і показували, типу, які з телефонів. Там один кидали Apple, другий кидали Samsung, і показували, типу, який з них швидше розіб'ється, а потім перебивали це в пилюку і казали, та немає ніякої різниці. Тому, в принципі, десь так воно так мачиться, як правильно утилізувати IoT девайс. Добре, переходимо далі. Наступна ерія у нас відноситься до Machine Learning і Artificial Intelligence. Значить, в чому суть? Річ у тому, що знову ж таки по дослідженням Tiras Research у нас на момент 25-го року майже всі девайси будуть в тій чи іншій мірі залежні, ну не залежні, а включати в себе штучний інтелект. Це може бути штучний інтелект в клауді, це може бути штучний інтелект на місцях, але так чи інакше вони будуть. Це відноситься і, ну, те, що ми маємо зараз, це якісь UI-ки інтерактивні і дуже інтуїтивні, це якісь віртуальні асистенти, speech recognition, пошукові системи, симулятори, ну і так далі. Тобто це вже є, це вже використовує штучний інтелект. Що буде далі? Далі це буде інтегруватись практично майже з усіма мобільними аплікаціями. Це буде імплементуватись в багатьох системах, в системах підтримки, автоматизаціях і так далі. Тому це фактично як один із основних, також один із основних трендів на даний момент, і далі він буде тільки зростати. Ну і найбільші челенджі це у нас фрагментація і developer disconnect. Про developer disconnect трошки пізніше. Ну, власне, як і про фрагментацію. Отже, machine learning and artificial
Intelligence. Те, що є зараз, зараз у нас фактично все це відбувається, весь процес навчання відбувається на клаудах. Тобто на клаудах ми маємо глибокий аналіз, глибоке вивчення і збираємо там дані і так далі. В майбутньому це все буде мовитись не все, частково, певною мірою клауди лишаються, але тренд такий, що це переходить на місця. Тобто переходить на локальний тренінг, real-time тренінг і sensor data. Тобто ті дані, які поступають зараз на клауді, вони є вже в такому препроцесному стані. Тобто інформація з датчиків там, в бінарному вигляді, вона йде вже в якомусь чи в JSON, чи в якомусь іншому протоколі, йде на клауди. І це вже трохи змінено, ну, видозмінює інформацію. Тут же інформація може в сирому вигляді опрацьовуватись. Це, по-перше, збільшує перформанс, по-друге, дає можливість працювати плюс-мінус індепендент. Цікавий момент, такий досить безпрецедентний випадок, коли щось із клаудів йде на локал. Тобто, ну, тут дуже цікавий момент. І далі, distributed intelligence, тобто розподілений, коли у нас все збирається на клауді, і потім все це аналізується і далі роздається вже на місця, вже якась проаналізована з висновками інформація віддається на місця, то тепер це буде не один інстанс в клауді, це буде декілька інстансів, багато інстансів, які будуть навчатись самі і будуть обмінюватись цю інформацією з такими ж самими інстансами. Тобто вивчення, ну, machine learning, уже тренд йде в тому напрямку, щоб вивчати це вже на місцях. Ну, тут є два таких моменти цікаві. Як сказав CTO IBM, some things you just can't program. Тобто деякі речі ви не можете чітко задати алгоритм, як це опрацьовувати. Це може бути тільки проаналізовано за допомогою штучного інтелекту і, власне, зроблені висновки на основі аналізу багатьох даних. Була кілька років назад була проблема в Штатах, коли вендор смарт-хоум систем продав дуже багато своїх девайсів, які, ну, як мінімум, там контролювали відкриття гаражних дверей. Тобто ти під'їжджаєш з мобільного телефону з аплікації, клікаєш, відкриваються гаражні двері, ну, тобто йде сигнал на клауд, повертається з клауда в будинок, авторизовано, да, все, машина заїжджає або машина виїжджає. В один прекрасний момент, коли обірвався інтернет вночі, зранку просто багато людей не змогли відкрити свої гаражні ворота, щоб виїхати машиною на роботу. Це один із прикладів, коли не варто мати все повністю в клаудах і коли варто мати деякі речі мати на місцях. Це по-перше. По-друге, трошки далі я розкажу. Це от у нас типічна IoT-архітектура. Тобто, коли у нас все, що є на місцях, виконавчі механізми, там, датчики температури, вібрації і так далі, це все через гейтвей потрапляє в клауд, зберігається, аналізується, вивчається за допомогою штучного інтелекту. І що ми маємо? Ми маємо latency високий, тому що цей шлях він доволі довгий. Ми маємо вийти назовні, передати цю інформацію, обробити її, повернутись, якось виконати. Ми маємо тут збільшення пропускної способності, завантаження пропускної способності мережі, тому що ми тут передаємо фактично всі дані. Обробка
Тут дійсно краще, тому що клауди це фактично, ну, знаємо, це необмежений ресурс для фактично для обробки інформації, і так само контексту так само може бути тут більше, тому що все сходиться в одну точку, в одне місце, і там аналізується. Communication reliability, як я вже навів приклади з гаражними дверима, у нас тут страждає, тому що ми зав'язані на інтернет. Що пропонується? Пропонується деяку частину виносити на локальне, тут процесити, сторити і віддавати тільки ту інформацію, яка вже, по-перше, проаналізована, оброблена, і фактично тут буде сторіч і аналітика на клауді. Плюс все, що аналізує сам клауд, може апдейтитись і потрапляти на локальний штучний інтелект, і так само ми можемо рули ці апдейтити. Це один із таких солюшенів. Що ми при цьому маємо? Ми маємо на місці обробку всіх даних від наших датчиків чи виконавчих механізмів, тобто ми маємо повністю весь локальний контекст. Плюс ми можемо швидко обробляти такі речі, як розпізнавання картинок, тобто те, що взагалі важко прокидувати через інтернет, повертати потім назад, ми можемо це опрацьовувати на місці. В клауді лишається тільки maintenance, тобто то, про що я говорив, деякі рули, вони просто зливаються нижче на рівень. Ну і власне, ми контролюємо там на дашбордах, контролюємо весь процес, так би мовити, моніторимо здоров'я всієї системи. Один із таких прикладів, одна з компаній американських наводила приклад. Вони розробляли solution для американської армії, для військових. Вони зробили на клауді, проаналізували обличчя, тобто зробили аналітику повністю face recognition, і потім злили на хардвер, на дрон. Отримали десятикратне прискорення за рахунок апаратного прискорення, десятикратне прискорення розпізнавання обличчя, і з досить великої відстані з поганої камери змогли вдало розпізнати обличчя. Тобто це такий приклад, коли аналітика вже зливається на місця. Ну і от, як приклад, з дроном можна розпізнавати обличчя. Developer Disconnect. От це слайд, це взагалі слайд про ризики. Тому що для того, щоб працювати із цим solution, із розумними IoT-системами, потрібна як мінімум інфраструктура, так би мовити, edge ecosystem. Edge – це якраз обробка інформації на місцях локальна. Повинна бути інфраструктура, і по-друге, це має бути доступ до інформації. Як правило, тільки великі компанії, в Штатах це IBM і Apple, які мають достатньо таких ресурсів для того, щоб реалізовувати досить круті солюшени. Тобто у них є інфраструктура, у них є доступ до інформації, і за рахунок цього вони можуть будувати такі солюшени. Знову ж таки, це є в тренді, і це по-перше. По-друге, лише великі компанії, я вважаю софтвер великою компанією. Я вважаю, що у нас є всі, так би мовити, шанси досягнути успіху саме у цій ері. У нас є люди, які займаються машин-ленінгом і так далі. Тому це слайд про ризики. І це є ризик того, що тільки, знову ж таки, як я сказав, великі прокачані компанії можуть досягати дійсно великих успіхів саме в IoT в цьому тренді.
Невеликий слайд про те, як саме на рівні хардверу це все реалізовується. Тобто це у нас SOC і NPU разом можуть працювати, можуть бути на одному кристалі або просто на SOC, і використовуючи CPU, GPU, ESP, DSP, реалізовувати власне ці всі алгоритми. Сильно тут зупинятись не буду. В принципі, можу сказати, що така компанія, як Nvidia, вже мають нейропроцесори, доволі успішно їх продають, і в принципі це на ринку вже є. Так, ну, в принципі, все. Був ще один комент цікавий про власне Nvidia, що їхні акції за останні 2 роки зросли більш ніж втричі, з акцентом, типу, це за рахунок нейропроцесорів. Але насправді там є багато нюансів, тому я цю інформацію скіпнув би. Гаразд. Так, тепер який це взагалі має імпакт? Імпакт штучного інтелекту в IoT. Ну, по-перше, це нові software models, коли програмне забезпечення розробляє програмне забезпечення. Да, Skynet is coming. Потім нові архітектурні рішення. Власне, всі архітектурні рішення, які є на наших, ну, архітектурні, хардварні рішення, вони випливають від софтварних рішень. Так завжди було. Так, наприклад, із мережевими девайсами спочатку розроблялись якісь протоколи, які працювали виключно програмно, потім ці протоколи зашивались на кристали для того, щоб зменшити споживання електроенергії і пришвидшити перформанс. Тому тут так само воно буде рухатись в тому ж напрямку. Потім usage models. Вже було згадано про інтуїтивний UI, про те, як голосом замість тексту керують якимись системами. Ну, наприклад, одна із компаній на ринку, вона для складських приміщень вже автоматизує процес керування, що звідки покласти. Вони зробили девайси, які з мікрофонами, і можна голосом запитувати якісь дані чи маніпулювати даними. Це як іде, ну, знову ж таки, voice replaces text. Потім аплікації. Як вже було сказано раніше, більшість, практично всі мобільні аплікації будуть мати штучний інтелект. Ну і безшовний environment. Коли у нас є розумний будинок, розумна машина, розумний офіс, тобто це такий майбутній seamless environment. Бізнес-моделі. Все крутиться навколо грошей, так що тут у нас lifetime сервіси, тобто коли будуть більше фокусуватись на підтримці, аніж на продажах. Зараз більше акцент іде на продажі, а не на підтримці, і вже маємо негативні, так би мовити, сценарії. Постійні інновації якісь, ну і точніше, імпрументи і фокус на інноваціях. На цьому, я думаю, все. Питання. Це, до речі, фотки із тої конференції. Добре, якщо питань немає, сподіваюся, рекордінг у нас пройшов успішно.